У прямому ефірі тема дня «Доброго вечора». Тернопільщина відзначає День українського добровольця. На початку березня 2014 року почали формуватися перші добровольчі батальйони. Відтак сьогодні українці вшановують мужність і героїзм бійців-добровольців. І сьогодні у нашій студії Дмитро Гайтко, голова Тернопільської міської організації ветеранів антитерористичної операції «Боєць-доброволець». Ігор Войцехівський, учасник бойових дій «Доброволець». Вітаю вас. Доброго здоров'я. Насамперед хочу дізнатися, чому вирішили стати добровольцями? Після Майдану, після Революції Гідності 13-14 року не було іншого варіанту, як захищати свою державу далі. Наша свідомість була безповоротно змінена. Ми розуміли, що у нас є агресор, який називав себе близьким, дружнім сусідом. Але почалась війна. Вже на початку березня ми розуміли, що це війна. Записались в воєнкомат добровольцем. Але так як нашу армію постійно розвалювали, і мобілізація також була мобілізована, розвалювалася сама схема мобілізації, в першу чергу стала на захист саме добровольці. Поки армія почала, поки військкомати почали робити списки, поки почали мобілізовувати, почали призивати, поки пішла перша хвиля мобілізації, добровольці вже взяли в руки зброю. Також хочемо почути ваші спогади, пане Ігоре. Моє особисте усвідомлення, що це зовсім не АТО, а повносправна війна, прийшло десь так приблизно в кінці травня 2014 року. Звичайно, хотілося долучитися до захисту своєї рідної землі, але в мене була невеличка проблемка. Я інвалід. І під час звертання до військкомату мене попросили не турбувати їх більше. Тому прийшлося мені зробити нелегкий вибір і долучитися до добровольчого руху. Вступив, і хлопці запитали тільки, чи зможеш. Я сказав, зможу, то йди воюй. А мотивацією додатковою для мене були мої власні діти. Мені було дуже соромно перед ними, що я як батько їм не можу залишити ту державу, на яку вони гідні, на яку вони заслужили. Ну і, відповідно, прийшлося своїми руками докладатися до розбудови, до звільнення і взагалі до хороших справ. А чим загалом зумовлена ваша така сильна мотивація? Попри все ж таки піти воювати, захищати Україну? Ну, як це мотивація? Ну, звичайно, що просто важко бути осторонь таких значних подій. І, надзвичайно, тяжко усвідомлювати оцю свою невостребуваність. І дуже страшно прожити життя так, щоб не лишити доброго сліду після себе. Прожити життя намарно, нічого путнього не зробити. Оце це боляче і це страшно. Оце я вважаю, що це найбільша мотивація. Плюс діти, звичайно, наші квіти, вони ж інакше не виростуть, як не будуть бачити прикладу інших людей. Також хочу, щоб ви згадали, якими були от перші місяці, перший рік боротьби. Що це для вас загалом означало? Ніхто не знав, що війна так надовго затягнеться. Всі думали, переможемо і порозходимося по домам. На жаль, затягнулось. Тоді ми бачили переможні кроки. Щодня звільнялися українські міста від загарбника. Це кінець весни, літо 2014 року. Поки не стався Іловайський котел. Тоді зупинились перші Мінські угоди, ДАБ, другі Мінські угоди. Наступ наших військ, наступ українців, звільнення українських міст зупинилося. Було дуже боляче, коли ми розуміли, що ми можемо, але з якихось певних причин ми не йдемо вперед. Це було дуже боляче, дуже образливо, місцями навіть принизливо. Це до сих пір боляче. От усвідомлювати тоді, на 14-й рік ми вступили в війну практично з розваленою армією. У нас війська як такого майже не було. Було тільки велике бажання захищати свою рідну землю. В наших солдатів, офіцерів. От. І фактично воювати вчилися на ходу. І своїми силами, без залучення якихось інструкторів, масового залучення, без проходження відповідного навчання, це було на ходу. І коли почалися в нас ставатися наші маленькі перемоги, ми вигравали не війну, ми вигравали битви, ми звільняли землі. І тут раз
і Мінські домовленості стріляти не можна, наступати не можна, тільки чекати. На що чекати, невідомо. І це дуже боляче. Як ви оцінюєте теперішню ситуацію? Теперішня ситуація, на превеликий жаль, я бачу, що керівництво і держави, і Збройних сил, це я маю на увазі найвищі чини, не усвідомлюють того, якої біди завдає війна. І вони не усвідомлюють того, що цю війну можна виграти, її треба виграти. Це не тільки для нас потрібно, це для всіх наших нащадків потрібно. Але на якийсь для мене дивний мотив їхній, от затягувати постійні переговори, заборона вести вогонь, перемир'я так зване. Також от знову ж таки є така ситуація, що вороги обстрілюють наші позиції щоденно. Це видно в новинах. Я зв'язуюся зі своїми побратимами, які досі на сході України, в Донецькій, в Луганській області, стріляють кожного дня. А нашим воякам, нашим захисникам, на жаль, це не дозволено. Я доповню, Ігор, ми вже, на жаль, починаємо звикати до статистики, коли говорять, щодня хтось загинув, хтось поранений. Один загинув, двоє поранених, двоє загиблих, п'ятеро поранених. Багато людей до цього вже починають звикати. Це дуже небезпечно, це дуже боляче. Якби це хлопці гинули, а це гинуть найкращі хлопці, найкращі молоді, фізично здорові хлопці, це генофонд, це світ нації. І коли хлопці гинуть не під час наступу, не під час звільнення, а коли просто стоять, то це дуже, дуже боляче, дуже образливо. Стоять, діватися їм нікуди. Ви повернулися із зони бойових дій. Тепер мирна Україна, от, наприклад, саме ці регіони, в яких ми маємо мир. Як ви оцінюєте настрої загалом тут? І настрої військових, які повернулися із зони бойових дій, настрої волонтерів? Чи готові вони миритися з тим, що ми маємо в Україні наразі, пане Дмитре? Звичайно, що ні. Після повернення з зони АТО, після звільнення, я став волонтером. Я розумію, що моя робота, якщо я не можу вже за станом здоров'я прислужитись на фронті, тому я можу допомогти іншим чином. І ми зараз їздимо в зону АТО, возимо допомогу нашим бійцям, добровольцям, підрозділам Збройних сил, Національної гвардії, допомагаємо дітям в сирійських будинках в Луганській, в Донецькій області, допомагаємо тут дітям загиблих, дітям поранених, інвалідів. Не можна зупинятися, не можна покладати рук. А на жаль, так виходить, що тут в тилу, в глибокому тилу, на Західній Україні, дуже багато людей не відчуває, що таке війна. Не відчули. Для них війни не існує. Для них війна десь далеко, яка не стосується нас. І це якраз і є дуже неправильним. Тому що якби мобілізувала вся Україна, то було б, нам було б всім легше перемогти. Ми все одно переможемо. Єдине, що втрати можуть бути набагато більше. Війна зацепила дуже багатьох людей, але, на жаль, не всіх. Ми сьогодні маємо телеміст з львівською філією «Суспільного мовлення». Отож, ми готові зараз з'єднатися з Львовом. Іванко, доброго вечора. Доброго вечора ще раз, Людмило. Одразу ставлю запитання до вашого гостя, адже я знаю, що він відмовився від нагород, від нагрудних відзнак. Пане Дмитре, що спонукало вас до цього рішення? Протесту проти того, що керівництво держави ніяк не відреагувало на побиття хлопців, ветеранів, добровольців, майданівців під стінами Верховної Ради 3 березня 2018 року. Хлопці стояли з вимогами, такими, які вимагали, які декларували чи не всі політичні партії, коли йшли на вибори. Хлопці зараз цього добивались, і це одна з причин, чому їх били, жорстоко знущались, ставили на коліна. Ні одна з вимог Майдану не була виконана. В даному випадку, що ми говоримо про цей момент, про це побиття, не ідентифіковані працівники поліції, без нагрудних знаків, без нумерації на шоломах, порушивши багато законів України про міліцію, Кримінального кодексу.
І керівництво держави, керівництво Міністерства внутрішніх справ, Генеральна прокуратура жодним чином на це не відреагувало. Ми хочемо цим, хотіли і хочемо привернути своїми діями до цих поступків увагу, щоб керівництво держави задумалось, що відбувається. Пане це Ігоре, одна з мирних наших акцій. Хочемо, щоб нас почули після цього. Пане Ігоре, чи є вам що додати? Чи ви готові долучатися до таких акцій? Я хочу сказати, що з протягом 15-го, 16-го, 17-го року інтернет-простір дуже рясню, різними роликами, відзнятими на тимчасово окупованих територіях, де сепаратистські збройні формування, бандитські, терористичні, знущалися над нашими полоненими. І було то саме. Їх ставили на коліна, їх били, зв'язували руки, знущалися, як тільки могли. Плювали, робили їм так звані марші ганьби і інші речі, які для військовополонених неприйнятні. До полонених треба ставитися згідно з міжнародними нормами, згідно Женевських конвенцій. Там вони знущалися. І тут ми в Києві бачимо то саме. Хлопці пройшли війну, пройшли непростий час, непрості обставини в їхньому житті. І прийшли до Києва, вони мали якісь вимоги. Вони не стріляли, вони не буянили, вони не робили нічого поганого. Це був мирний протест. І от, власне, так з ними поступити – це ганьба на весь світ. Для наших можновладців, для наших чиновників – це є ганьба на цілий світ. І соромно нам за таке керівництво. Дуже соромно. Я дякую вам за ваші відповіді. І наразі хочу звернутися до нашої львівської колеги і передати запитання до гостя львівської студії. Наскільки відомо, там є військовий експерт. Отож, пані Олено, як ви можете оцінити ось таку ситуацію, зокрема з тим, що учасники АТО, волонтери висловлювали певні свої протести і так з нами поступили, і відтепер ми маємо повернення нагород від президента. Ось такі настрої. Як можна оцінити? Доброго вечора. Передаємо вітання вашій студії, адже там є побратими, друг дядько впізнав друга поляка, який є у вашій студії. Тому приємно бачити побратимів у вашій студії. З приводу протестів, звичайно, що такі протести ми підтримуємо. Я, як юрист, вважаю, що це нормально, адже якщо гарант Конституції, президент не виконує свого конституційного обов'язку, не забезпечує права громадян на мирний протест, тим паче учасників АТО, тих людей, які показали найвищу любов до батьківщини. Це піти, її захищати і готовим покласти життя за неї. Якщо сьогодні президент не здатний цього зробити, він підриває імідж, бойовий дух, тому що хлопці бачать, що якщо ти воюєш, захищаєш, тебе ця країна не завжди буде підтримувати. Тому така ситуація є нормальною. І це право кожної людини, адже нагорода, вона є імена. І окрім того, мушу зазначити, що президент був і буде наступний президент. І я надіюся, що буде інший президент. А військове братерство – це є одна єдина сім'я. Повірте, пройде дуже-дуже багато років. З війни ніхто не повертається в цивільне життя. Вона назавжди залишається з нами. І тому бойові побратими, вони будуть дорожчі за будь-що. Це як сім'я. І якщо хтось не виконує, тим паче гарант Конституції, своїх обов'язків, тому, звичайно, це звичайна нормальна реакція в підтримку своїх братів і своїх побратимів. Людмила, чи чуєте ви нас? Я дякую вам за таку розмову і за ефір. Почуємось у наступних ефірах. Гарного вам вечора, принагідно ваших гостей у студії. Ще раз вітаю з Днем українського добровольця. Дякую, Іванко. Нагадаю, ми були на зв'язку із львівською філією. А наразі я пропоную переглянути відеоматеріал щодо повернення нагород президента у Тернополі. Олег Іванійчук пропрацював у правоохоронних органах більше 25 років. З початком революції став активним учасником Майдану. Згодом півтора року воював на Сході. Із жовтня разом з однодумцями перебував у наметовому містечку під Верховною Радою. Чоловік розповідає, 3 березня під час зачистки наметового містечка його побили поліціянти, кинули на землю, копали і кричали образливі слова. На мене працівник поліції кидався з сокирою, з обухом.
Хтось, самі розумієте, наметове містечко, дрова, він десь підняв цю сокиру і він з цією сокирою на мене кидався. Це було перший скоєний злочин, замах на вбивство. Лікарі боялися обстежити, вони хотіли якнайскоріше, щоб я з лікарні був, ну мене просто з лікарні забрали. Під стіни облдержадміністрації прийшло 60 учасників акції. Бійці АТО, громадські активісти та волонтери. Не змогли змовчати, коли їхніх побратимів вчергове принизили і, порушивши закон, застосували проти них фізичну силу, каже боєць АТО Дмитро Гайтко. У зверненні представників громадської організації «Всеукраїнське об'єднання учасників АТО Галичини» є вимоги скликати позачергову сесію облради і зробити звернення до президента України. Бійці, добровольці, громадські активісти, мирна акція, мирний пікет вирішили здати всі нагороди нашого гаранта, його представнику Тернопільської області, губернатору Степану Степановичу Барні, висловивши цим підтримку тих бійців, що постраждали 3 березня 2018 року біля Верховної Ради. Нагороди передали заступнику Тернопільської ОДА. Буде формуватися звернення до керівництва країни, до керівництва силового блоку, щоб розібралися в даному конфлікті, який відбувся, щоб дали правову оцінку. Василь Кунько каже, що повернення нагород президенту стане прикладом для всієї України, і до такого вчинку долучаться інші області. Хочу звернутися до вас наразі, пане Дмитре. Які далі будуть вимоги учасників АТО, волонтерів? Зараз ми на сесії обласної ради ми висказали свої вимоги, обласна рада нас підтримала. Зараз ми чекаємо реакцію на керівництво держави відносно наших звернень, відносно звернень обласних рад. Очікуємо, яка буде реакція. Відносно того, будемо приймати рішення. Зараз дуже рано казати, які наші будуть дії, незалежно від їхнього результату, від результату попередніх наших дій. Я також хочу звернути увагу на питання життя учасника АТО після війни, після того, як він повертається на мирну територію. З якими питаннями ви стикнулися, повернувшись з війни? Найголовніше – це соціальний захист. Добровольці наразі на державному рівні не законодавчо не врегульовані. Обласні ради в межах своїх повноважень приймають, деякі обласні ради приймають рішення, щоб надати статус учасника АТО добровольця, але це тільки в межах повноважень цих обласних рад. Тобто, коли людина приїде жити в іншу область, вона вже втрачається, ну, не буде користуватися тими пільгами. Це має бути визнано, є законопроект, він знаходиться в Верховній Раді, але його навіть не вносять на порядок даний. Тому не приймаються, не хочуть. Ті учасники бойових дій, які мають всеукраїнський статус, визнані на державному рівні, воювали в офіційних підрозділах, мають пільги, але, на жаль, вони також не до кінця адаптовані до сучасних реалій. Ті пільги були приписані, що, напевно, що в 90-х роках, коли писались українські закони, перші українські закони. І вони не відповідають дійсності, не відповідають сучасності. Абсолютно не працює військова психологія. Військових психологів у нас практично немає. Є цивільні психологи, які стали військовими, але військових психологів у нас так і немає. Працювати з ветеранами, посттравматичний синдром, його ніхто не лікує. Намагаються, так, намагаються. Але, на жаль, це не є ефективним. Я нікого не звинувачую. Це просто вимоги часу, що треба вчитися, треба працювати над цим дуже багато. Стараються. Влади, місцеві органи самоврядування дуже часто нам йдуть на зустріч. Є питання по землі, яке важко, але вирішується. Ну, йдуть нам на зустріч, стараються, намагаються до певної міри. Не всі, але більшість таки старається. Соціальна реабілітація, психологічна реабілітація. Все одно цього недостатньо. Пане Ігоре, що можете додати? Можу додати так, що власне психологічна реабілітація, яка обов'язково потрібна всім солдатам нашим, які повертаються з бойових дій, надається некваліфіковано. І мушу констатувати таке, що для нас, особливо це для добровольців, для тих, які не входять в державні структури, найкращими психологами є ми самі.
Ми спілкуємося, ми дзвонимо на схід, зі сходу дзвонять сюди, як справи. Ми розказуємо про свої поточні проблеми, про якісь плани, ділимося якимись досягненнями, здобутками. Навпаки, коли є якісь негаразди, ми просимо підтримки один в одного, людської підтримки. І, на превеликий жаль, добровольці не мають таких преференцій, як представники офіційних збройних формувань. Це Збройні сили України, Нацгвардія, поліція чи прикордонні війська тощо. Але навіть те, що є гарантовано державою ветеранам, наприклад, Збройних сил, на превеликий жаль, оце все треба виривати. Воно ніде, ніколи не є гарантованим так, щоб солдат прийшов і він отримав те, що він заслужив. Він заслужив своїм ризиком, втратою здоров'я. Дуже часто каліцтво отримують хлопці, повертаються інвалідами. Молоді хлопці по 20-25 років, до 30, які ще навіть не одружені, а він вже інвалід. Має бути якась увага, має бути якась турбота, на жаль, того нема. І постійно треба оце виривати. Якось. От тому зараз в нас на території нашої держави великою мірою посилився, я би сказав, навіть наново зародився рух громадських організацій різних. Атовці об'єднуються для вирішення своїх нагальних потреб. І вже на сьогоднішній день невелика рідкість в багатьох містах України громадські організації, які представляють інтереси ветеранів АТО, чи військовослужбовців, чи солдатів, вже навіть займаються питаннями цивільних людей, допомагають їм. Це не вирішують їхні питання, а це в першу чергу юридична консультація, це просто підтримка. Це ділення якимось досвідом. Комунікація. Комунікація, так. І, власне, отака згуртованість ветеранська наша навіть породжує нові робочі місця, бізнеси хлопці відкривають, які раніше не займалися нічим, десь працювали на когось, були найманими працівниками, зараз відкривають свої бізнеси. І в тому випадку, от власне, ці посттравматичний стресовий розлад призводить до посттравматичного росту. І це є ріст не тільки, щоб взятися за нову справу, це в першу чергу духовний ріст. Людина, котра пройшла через горнило війни, вже не може бути обманщиком, вона вже не може брехати, вона не може обманути когось так, щоб заволодіти чиїми здобутками. І це багатьох людей навколо нас, ветеранів, надихає. І от це тішить. Це тішить, що є в нас можливість не тільки на фронті щось здобути нашу державу, захистити її, а й тут працювати. І знову ж таки, для мене дуже болюча тема – це питання дітей. І ми є прикладом для дітей. Бо дитину виховати неможливо, якщо не показувати їй прикладом. Я бачу не раз, коли приходять до мене в музей, інтерактивний музей бойових побратимів, школярі, студенти коледжів, ліцеїв, я бачу їхні очі, я бачу їхній захват, їхній запал. Я сумніваюся, що всі після закінчення свого навчання підуть служити у військо, але я точно знаю, що люди, які хоч трошки, дітки наші, доторкнуться до цієї війни, вони будуть пишатися своїм військом, своїми солдатами. І це також є здобуток. Дякую вам. Яким є правове забезпечення добровольців? Дивимося відеоматеріал. По відношенню до добровольців на місцевих рівнях органами державної влади прийнята відповідна програма щодо прирівняння їх до учасників бойових дій і видачі відповідних посвідчень, які прирівнюються до учасника бойових дій. І на місцевих рівнях відповідний цей статус добровольцям надається. А щодо забезпечення, воно вважається і хотілося б набагато кращого забезпечення в частині матеріальної компенсації, в частині медичної забезпечення, медичного лікування, соціального і реабілітації, адаптації добровольців до повсякденного життя. Надання статусу, так, надання земельних ділянок, да, відповідних інших соціальних пільг, в частині там поранення є питання. Трошки.
це треба на законодавчому рівні. На законодавчому рівні там прийняті всі відповідні закони, постанови Кабінету міністрів у частині пільгового забезпечення. А на практиці воно трошки важко і трошки необ'єктивно реалізовується. Нещодавно був прийнятий закон про амністію. Його так і назвали «Амністія учасникам бойових дій», де поряд із іншими громадянами, які мають право на амністію, учасники бойових дій. Виникли деякі колізії щодо застосування даного закону. Тобто та особа, яка брала участь в антитерористичній операції, але не маючи посвідчення учасника бойових дій, на жаль, не може скористатися даним законом про амністію. Тобто велика кількість, як і добровольці, так і військовослужбовці, так і інших осіб, які перебували в зоні АТО, але мають проблеми з правом, тобто мають якісь кримінальні провадження, не можуть скористатися даним законом, або закон не може їм гарантувати оцього права на амністію. Тобто більш детальніше треба було підійти до цього питання, можливо. Бо тому що закон говорить, що право на амністію мають тільки ті, які мають статус учасника бойових дій. Тобто є особи, які є наявності, відповідні витяги з наказу, є відповідні довідки про участь в антитерористичній операції, але не маючи відповідного посвідчення, тобто не маючи статусу учасника бойових дій, цей закон не має права застосуватися до даної особи. Як ми бачимо, як дізналися, є чимало питань, які необхідно вирішувати, які стосуються, зокрема, добровольців, учасників антитерористичної операції. Але я наразі хочу поставити питання таке. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки об'єднаною є боротьба українців проти агресора Росії? На фронті ми об'єднані, і у нас є один ворог. Це правда. Недаром ми називаємося побратими. Ми одна сім'я, ми маємо одного ворога. Тут нам трошечки складніше розібратись, хто наш друг, хто наш ворог. Ці політичні ігри, політичні амбіції деяких людей, які використовують нас в своїх цілях, а ми не завжди можемо вчасно зреагувати, не завжди можемо відрізнити допомогу нам, допомогу нашим побратимам від використання нас. Тому тут у нас є проблема, тут є в нас розбіжності, ми дискутуємо, ми споримо, ми опонуємо один одному. Але так, у нас є все одно спільний ворог. У нас є зовнішній ворог, у нас є внутрішня окупація, ми це прекрасно розуміємо. І в більшості моментів ми все-таки в кінці сходимося в поглядах. Пане Ігоре? Я хочу сказати таке, що от в тилу, от, наприклад, в нашому рідному, файному місті Тернополі. Не стріляє ніхто, правда? І танки не їздять, і снайпер в засаді не сидить, не чатує на мирних людей, на жінок, на дітей, на людей похилого віку. У нас мир тут. Значить, там на сході хлопці роблять добре свою роботу, тому що вони дійсно захищають нас. А з другого боку, знаєте, оця деяких людей байдужість, ця черствість спонукає мене до такого, що все-таки, напевне, варто би було їм попробувати, що це таке. Що таке бойові дії? Хоч би на декілька днів. Хоч би на декілька днів. Щоб побачити своїми очима, як вибухає міна, почути своїми вухами, як цьохає над головою куля. Побачити брудні руки, які болото в'їло шкіру. І нема коли мити, і нема чим мити, і нема де мити. Хлопці сидять, бо Діма може розказати також багато. Не раз багато було таких випадків, що хлопці сиділи просто і нічого не робили, їм залишалось тільки молитися. Тому що обстріл, ну це війна. Зазвичай для нас це звичайна картинка. Але от коли бачиш недобросовісного чиновника, недобросовісного іншого представника якоїсь там суспільної формації, ми взагалі-то, ну така наша, одна з наших рис, ми бачимо брехню. Нас обманути практично неможливо. І от коли я дивлюся на людину, дивлюся її в очі і бачу, що він обманює, що він лукавить, він щось скриває, щось крутиться отако от. І, ну, хочеться його якось напоумити, попросити часу. Хочеться, щоб всі жили чесно. Ігор правильно сказав, після війни міняється свідомість. І у ветеранів війни, особливо тих, хто захищає рідну землю,
хто йде за правду, хто стоїть за правду, є підвищення відчуття справедливості. Загострене воно так. І тому, коли бачимо, коли хтось дійсно нам починає нами крутити, а ми розуміємо, що нас хочуть використати, коли ми це розуміємо, що нас хочуть використати, тоді це є дуже образливо. Тоді не ображайтесь на ветеранів, ті, хто хоче це зробити. Ви будете покарані. І дуже дякую вам за розмову. Ще раз вітаю вас з Днем добровольця. І глядачам нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з головою Тернопільської міської організації ветеранів АТО, бійцем-добровольцем Дмитром Гайдком і учасником бойових дій добровольцем Ігорем Войцехівським. До зустрічі в ефірі.